Serangan besar-besaran kembali dilakukan Rusia terhadap Ukraina di bagian timur. Kota Kostiantynivka dihantam rudal yang mengakibatkan wilayah tersebut porak-poranda dan 6 orang dilaporkan tewas. Konstantinivka merupakan sebuah kota industri di dekat Bakhmut yang diperangi di timur Ukraina. Rudal dan roket merusak 16 blok apartemen dan bangunan lain, termasuk sebuah taman kanak-kanak. Kepala Staf Kepresidenan Ukraina, Andriy Yermak mengonfirmasi pada hari Minggu, 2 April 2023. Serangan tersebut terjadi ketika Presiden Volodymyr Zelensky memuji perlawanan perlawanan Ukraina terhadap Rusia. Ada kawah besar di sebuah taman dan jendela-jendela pecah di lantai dasar ke lantai atas di 2 blok menara 14 lantai tersebut. Sementara itu, terlihat pula rumah-rumah pribadi di dekatnya telah hancur atapnya. Kota ini hanya berjarak 27 km di sebelah barat Bakhmut, tempat banyak orang tewas di kedua sisi dalam pertempuran sengit selama berbulan-bulan. Yermak mengatakan Rusia menyerang Konstantinivka dengan rudal darat ke udara S-300 dan roket Uragan, dan sedikitnya 8 orang terluka akibat serangan tersebut. Kota ini dekat dengan Kramatorsk dan Sloviansk, 2 kota utama yang ingin direbut Rusia untuk penyelesaian penduduknya di wilayah Donetsk. Populasi Kostiantynivka sebelum invasi Rusia pada Februari 2022 sekitar 70.000 penduduk. Sementara itu, Wali Kota Ukraina Selatan, Ivan Fedorov, mengatakan ledakan juga mengguncang Melitopol yang diduduki Rusia pada hari Minggu. Ia mengatakan ledakan itu menargetkan depot kereta api di sana. Melitopol telah berulang kali terkena rudal Ukraina karena merupakan pusat transportasi militer Rusia, terletak tepat di utara Crimea yang diduduki oleh Rusia. Українці, українки, сьогодні російські терористи знову вдарили по Костянтинівці Донецької області. По звичайних житлових кварталах 6 людей вбито цим російським обстрілом, 3 жінки, 3 чоловіка. Звичайні люди, звичайне містечко на Донбасі. Мої співчуття рідним і близьким загиблих. Ще 11 людей отримали поранення. Росія застосувала проти Костянтинівки ракети С-300 і систему залпового вогню «Ураган». Сьогодні вранці російські терористи ударили також по Конотопському району Сумської області. Мінометний вогонь, 2 загиблих. Мої співчуття всім рідним, близьким, всім родинам. Це лише кілька прикладів із десятків ударів за добу. Є лише один шлях зупинити російський терор, повернути безпеку всім нашим містам і громадам від Сумщини до Донбасу, від Харківщини, Херсонщини, від Київщини до Ялти. І цей шлях – військова перемога України. Жодного іншого шляху немає. І не буде держава злом, для якої стало нормою бити ось так з ураганням по житлових будинках, запускати С-300 по містах, обстрілювати звичайні села, людей. Держава зло має бути розбита в усіх сенсах цього слова. Рашизм повинен пройти через повну поразку військову, економічну, політичну, юридичну. Перший пункт – військова. І пройде. Я дякую всім, хто наближає цей час, дякую нашим воїнам, які б'ються під Авдіївкою, Мар'їнкою, під Бахмутом, особливо Бахмутом. Там сьогодні особливо гаряче, під Білогорівкою, під Кремінною, усіма іншими нашими містами, містечками, селами Донбасу. Стійкість кожного – це стійкість цієї України, допомога кожного на позиції поруч – це допомога всій Україні. І особливо відзначу 77-му окрему аеромобільну бригаду, 67-му і 92-го окремі механізовані бригади, наших десантників, 80-ки, 5-ту окрему штурмову бригаду. Дякую вам, хлопці, морпіхи, 35-ї, 36-ї бригади, артилеристи, 55-ї окремої бригади, 64-ї, 66-го окремого гарматних дивізіонів, 406-ї артилерійської бригади. Дякую вам, воїни. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.